Всім привіт! Я розповім вам зараз про мою покупку на AliExpress. Це така штучка, називається BaseQI. На ній написано, що це найлегший шлях додати екстра пам'яті для вашого MacBook. От на таку рекламу я повівся в Фейсбуці. І ось що мені прийшла, така посилочка з AliExpress. Нарешті я дочекався. Недовго, всього 2 чи 3 тижні. Зараз я вам покажу, як воно всередині виглядає. Ось так, такий конвертик це був. Так він виглядає всередині. BaseQI. Коштувало воно, якщо я не помиляю, $26. Це вже враховуючи доставку в Україну. Написано, що це перехідник для microSD, SDHC, SDXC карт. Зараз ми перевіримо, як воно буде працювати в моєму MacBook. Також в конверті я знайшов ще цю штуку пластмасову, поки що невідомого для мене призначення. Зараз будемо розбиратись, для чого це. Ось ми акуратно відкриваємо наш пакуночок. У нас є отакий адаптер. І я знайшов в себе, знову ж таки, в пакунку якусь поки що невідому мені пластмасочку. І знайшов в себе, на жаль, тільки на 8 ГБ SD-карточку. Так, зараз попробую її інсталювати. Отже, як я вже казав, я знайшов SD-карточку на 8 ГБ. Я її вставляю в наш перехідник BaseQI. Акуратненько тут, в принципі, неможливо попутати іншою стороною, вона... Так, іншою стороною вона не входить. Після цього спробуємо вставити в комп'ютер це. В мій MacBook чудовий. Так, все чудово підходить. І вмикаємо. Цікаво, чи все так легко, як обіцяли. Поки що не знаю, для чого ця пластмаска йшла в комплекті. Але тим не менше. Подивимося, чи потрібно якісь додаткові аплікації встановлювати, чи воно все знаходить само. Щось відбувається, судячи по всьому. Воно знаходить нашу карту пам'яті. Виключи поки що. Отже, відкриваємо після включення, декілька секунд після того, як я вставив перехідник разом з SD-карточкою. Перехідник ідеально підходить, як ви бачите. Декілька секунд щось відбувалося. Відкриваємо Finder. Відкриваємо. І в нас є диск No Name. Там в мене щось вже було на тому диску, на SD-карті. Воно все знаходиться, бачите. Є книжки. Є фото. Так. Тобто фактично без жодних додаткових аплікації, без жодних незручностей, все працює. Внизу під відео я на всякий випадок додам посилання на AliExpress, за яким я купував цю штуку. Тому що мені відомо, що в Україні в магазині знайомі в мене купували щось, якийсь перехідник за 2-2,5 тисячі гривень. Тут, як я вже казав, він обійшовся $25 чи $26 вже разом з доставкою. Очевидно, що це вигідніше. Дякую за увагу. Ага, от у нас є досьє на цей пристрій. Значить, місткість вільно. Так, все працює. Все чудово працює з першого разу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. На мій канал.